Я представляю нашого лектора сьогодні, Аніщенка Катерини. Більш про себе Катерина Михайловна розкаже сама. І вам слово, Катерина, пані Катерина. Добре, дякую. Доброго дня, дякую, що зібралися. Насправді вихідний день і гарна погода, однак все одно є тема, яка... поспілкуватися. Дякую, що зібралися. Мене звуть Катерина, я практикуючий адвокат, мій стаж роботи юриспруденції понад 7 років вже, займаюся цивільною практикою, зокрема шлюбно-сімейними відносинами. Попередивши питання, одразу ж можу сказати, що чому, бо мені це цікаво. Себе пробувала, як будучи студенткою на практиці і в господарській практиці, в адміністративній практиці, і навіть кримінальні справи були вже, коли стала адвокатом. Однак чомусь цивільні справи мені більш цікаві, особливо шлюбно-сімейні. Я вже не одного разу на базі АКБ читала лекції і вже відповідала на це питання і говорила про те, що шлюбно-сімейні відносини – це такі відносини, яких вони не можуть бути сталими. Кожного разу, коли до тебе приходить адвокат з такими питаннями, за консультацією, це кожна історія, кожен раз проживаєш це заново, і чогось сталого, якоїсь єдиної практики вирішення того ж тих самих стягнення аліментів, того ж розлучення, поділу мене подружжя немає. Тому кожного разу ти щось дізнаєшся новим. Тим паче у нас зміни в законодавстві постійно відбуваються, нові законопроекти до Верховної Ради подаються, а також, що не менш важливим, є зміна Верховного суду на те чи інше питання. Сьогодні, зокрема, ми з вами поговоримо та послухаємо на тему сімейне право на тлі пандемії, які зараз тренди та наслідки, оскільки сьогодні ми живемо в такий час, коли карантин торкнувся кожну родину, і це не може не вплинути на сімейні відносини. Ну, щодо першого блоку, я так розумію, в мене лише година, а я поспілкуватися люблю, можливо, у вас будуть питання, тому я буду максимально швидко, швидко розмовляти, і щоб був час з вами ще повідповідати на ваші питання або послухати якісь, можливо, ваші історії. Щодо пандемії, яка на даний момент на території України, а також країн іншого світу, так, ми не можемо про це не говорити, оскільки я, як практикуючий адвокат, можу точно сказати, що дійсно ця пандемія наклала свій відпечаток як на фінансову сферу, так і на сімейні відносини. Зокрема, можу чітко сказати, що не лише в Китаї збільшилися позовні розгляд судів щодо розгляду позовних заяв про розлучення, а й в Україні. У мене дійсно. Ну і хочу сказати, що раз в тиждень точно заходить клієнт, який хоче розлучитися. На мою думку, саме на тлі пандемії така ситуація загострилася в зв'язку з тим, що ми, на жаль, не вміємо спілкуватися і, на жаль, не вміємо знаходити консенсус між нашими рідними та близькими. Так? Коли ми закритому приміщенні, коли ми вимушені не гуляти по парку, а все ж таки сидіти вдома з рідними, є такі моменти, коли вже, кажуть, як то кажуть, дах зриває, да? І ти вже розумієш, що я вже більш не хочу жити з цією людиною. Буває така ситуація. Однак на фоні пандемії ця дійсно ситуація загострилася. Крім того, ті люди, які хворіють також або вже перехворіли, вже це відомий факт, що дійсно це відкладає такий відпечаток на психологічний стан, і якщо не знайти в собі сили, все ж таки розлучення і збільшились. І якщо ми подивимося навіть реєстр судових рішень, то ми бачимо, що майже кожного дня всі суди розглядають по десятки справ щодо розлучення. Крім того, окрім розлучення щодо шлюбно-сімейних відносин, пандемія наклала відпечаток на знову ж таки, це лекція, я говорю, на мою думку, оскільки цю інформацію я підбирала, зокрема, з суб'єктивних своїх міркувань. Наклала відпечаток на спілкування батьків з дитиною.
ситуації, коли збільшилося насилля над дитиною. Це може бути як психологічний тиск, так і фізичний, оскільки, знову ж таки, ми всі вимушені залишатися в закритому приміщенні, у всіх є своя нервова система, яка, на жаль, дуже часто ми зриваємося на своїх рідних і близьких, бо більше немає нікого, бо ми всі в закритому приміщенні знаходимося. Тому все ж таки пандемія наклала свій відпечаток. Однак щодо актуальних питань до шлюбних, звертаючись вже до другого блоку, якщо ми будемо говорити про актуальні питання шлюбно-сімейних правовідносин, то, зокрема, такі питання, як розлучення, як насильство над дітьми, ці питання не урегульовані на законодавчому рівні. Знову ж таки, говорю про особисту свою думку. Оскільки на даний момент, окрім того, що шлюбно-сімейні відносини регулюються Конституцією України, Сімейним кодексом та іншими нормативно-правовими актами, є такі акти, які наразі не допрацьовані. Зокрема, для вас я підібрала декілька такі актуальні зміни в законодавстві, які стосуються на даний момент, і які наразі зависли на стадії ухвалення в Верховній Раді і чомусь не проходять слухання, і вони просто з 2020 року як законопроекти. Хоча, на мою особисту думку, вони мають важливе значення як для сучасності, як для молоді, так і для взагалі батьків та їх дітей. Зокрема, на стадії Верховної Ради зависла постанова про відхилення проекту закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо права на зміну по батьківству. Вказана постанова, якщо ми будемо звертатися до цієї постанови, вона була ще зареєстрована в 2016 році, однак на даний момент вона не ухвалена, хоча з цього приводу вже є рішення Європейського суду Гарнага проти України, яке також в 2013 році ще було розглянуто Європейським судом. В цій постанові говориться про те, що дитина, яка не досягла 14 років, має право змінювати прізвище своє, ім'я та по батькові на власний розсуд. На даний момент у нас це право має лише особа, яка досягла 14 років. Якщо ми будемо говорити, що цей проєкт прийметься, то дійсно діти мають право, пройшовши відповідну процедуру, змінити своє прізвище, ім'я по батькові, не в залежності від того, чи позбавлений батько батьківських прав, чи визнаний недієздатним, чи визнаний таким, що пропав безвісти. Тобто дається більш розширене коло дитині, щоб змінити своє по батькові або прізвище, або ім'я. Якщо ми будемо говорити про прецедентне право з даного приводу, яке стало саме покликом для того, щоб була зареєстрована вказана постанова, це звертаючись до Європейського суду, до цієї практики, а саме Гарнага проти України до цієї справи, то Європейський суд з прав людини зазначив, що українська система зміни імені є досить гнучкою, і особа, пройшовши саме певну процедуру, має на це право, не в залежності, чи досягла вона 14 років чи ні. Знову ж таки, говорю, що це ще лише на стадії проєкту і на практиці не працює. Крім того, щодо актуальних питань, які також потребують удосконалення, це закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впровадження єдиного реєстру засуджених за злочин проти статевої свободи. Це така болюча тема, яка наразі не може не викликати жодних емоцій, оскільки злочини проти статевої свободи, педофілія наразі також є на слуху, і не дай Боже комусь з цим зіткнутися і якимось чином пережити це, оскільки це дійсно дуже важко і дуже складно. Однак, на жаль, єдиного реєстру таких осіб, які завдали такої психологічної травми, які вчинили вказаний злочин, немає. Тому говорити про те, що ми якимось чином захищені, також, на жаль, ми не можемо про це говорити. Крім того,
Наразі зареєстровано проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реалізації прав підлітків у сфері охорони здоров'я. Номер реєстрації 2684 від 27.12.2019 року. На жаль, також це все-таки на стадії проєкту. Суть цих змін стосується того, що дитина, ну, по-перше, в законі України про охорону дитинства пропонується внести таке поняття, як дитина підліткового віку. Наразі такого немає. Ми говоримо підліток, проте це не закріплено поняття на законодавчому рівні. Також пропонується внести зміни до основ законодавства України про охорону здоров'я, яка полягає в тому, що дитина, ну, будемо вже говорити про підліток, да, має право з 14 років знати про свій стан здоров'я. Наразі на законодавчому рівні це не дозволяється. Також пропонується внести зміни до Цивільного кодексу України, які полягають у внесенні зміни до 285 статті шляхом надання права підліткам у доступі до інформації не лише про стан здоров'я, а також щодо можливості неповнолітніх укладати правочин щодо реалізації права на охорону здоров'я. Наразі всі ці питання регулюються виключно батьками. І дуже часто добре, що якщо сім'я благополучна, будемо говорити так, і добре, якщо є батьки, які спілкуються один з одним. Однак у разі, якщо дитина потрапляє до лікарні і вона не може надати дозвіл так на свій огляд, коли немає батьків. І все це значно ускладнює процес надання саме медичної допомоги такій дитині. Також наразі у Верховній Раді знаходиться проєкт закону про медіацію. На мою думку, це такий революційний проєкт, оскільки все ж таки ми йдемо до європейського права, будемо говорити так, все ж таки ми йдемо до того, щоб нам була можливість домовлятися, вирішувати конфлікти. Не одразу до суду йти, а все ж таки домовлятися. І даний проєкт закону про медіацію саме дозволить нам застосовувати медіацію у будь-яких конфліктах. І у цивільних, і у трудових, і у сімейних правовідносинах. Наразі на практиці, хоча і в 2017 році були внесені зміни до Цивільного кодексу, де зазначено, що суддя перед початком розгляду справи має право закликати сторони до співпорозуміння і виступити як медіатором, тобто в досудовому порядку врегулювати спір. Однак, на жаль, я говорю як практикуючий адвокат саме з сімейних відносин, ця стаття, на жаль, не працює. І, як правило, коли вже звертаються сторони до суду, то вже суддю слухати не хочуть там лекції. Вони вже хочуть конкретно війни, конкретно хто зверху і конкретно отримати якийсь результат. Тому вважаю, що саме закон про медіацію дозволить все ж таки, ну, по-перше, і зменшити навантаження на суди, а по-друге, вирішити питання в досудовому порядку. Оскільки, на мою особисту суб'єктивну думку, коли вже діло дійшло до суду, то заложниками, вибачаюсь на російську мову, в даній ситуації становляться діти. І коли вже діло дійшло до суду, то одна сторона позивач і відповідач, дружина і чоловік, колись будучи близькими людьми, становляться вже такими ворогами. І вони вже не хочуть домовлятися, а вже дійсно хочуть, ну, буду говорити це словом, результат. Однак насправді це просто війна, будемо говорити. Також, саме законом про медіацію, знову ж таки скажу, що вважаю, можна буде вирішити спір щодо розлучення, щодо встановлення порядку участі батька у вихованні дитини, щодо стягнення аліментів, оскільки дійсно законодавчому рівні передбачено там договірний обов'язок, договірна можливість саме стягнення аліментів там на підставі договору і так далі. Однак на практиці, на жаль, це не працює і всі йдуть до суду. А по третьому блоку, який хотіла з вами сьогодні поговорити, щодо удосконалення судової практики як дієвого елементу забезпечення ефективного захисту, то зі своєї практики хочу сказати, що на даний момент немає єдиної судової практики, яка б регулювала шлюбно-сімейні відносини.
Досить часто ту ж практику Європейського суду, яка є обов'язковою наразі для судів при написанні, при складанні повного тексту рішення, одну і ту саму практику трактують по-різному. Оскільки у нас Європейський суд наразі лише говорить «зміг», «змогли б», а можливо тут якісь були порушення і так далі. Чіткої позиції немає. Практика, яка була до того, коли змінився склад Верховного суду, тобто Верховний суд України та Верховний суд, який наразі є, дійсно різниця. І та практика, яка наразі ми, як адвокати, коли становимося на захисті прав свого клієнта, ми бачимо, що вона не завжди працює. І знову ж таки, одна й та сама ситуація може трактуватися по-різному. Крім того, не варто забувати, що якщо будемо говорити щодо змін, так, в сімейному законодавстві, то тенденція розвитку пішла саме з початку 2004 року, коли було запроваджено сімейний кодекс і коли було вже поняття цивільного шлюбу. Наразі здебільшого зростає кількість пар, які не хочуть реєструвати свій шлюб, однак у них народжуються діти, однак у них виникають питання щодо поділу майна, подружжя, хоча як такого, да, зі штампом паспорту подружжя й не було. Все це призводить до того, що ну ж кажи, кожна ситуація – це нова практика для адвоката, для юриста, і кожна ситуація потрібно проживати заново. І саме єдиної практики Верховного суду щодо вирішення поняття цивільного шлюбу, щодо поділу майна подружжя в цивільному шлюбі, щодо участі батька у вихованні дитини, яка була народжена в цивільному шлюбі, немає. Крім того, я, звичайно ж, розумію, що ми, як адвокати, повинні досліджувати кожну ситуацію окремо, підходити до кожної ситуації свідомо і розуміти, що в будь-яких правовідносинах є постраждала сторона, так, є сторона, яка хоче отримати більшу вигоду і так далі. Однак, як би там не було, варто помнити, що є діти, які не повинні страждати від конфліктів, які можуть склатися між батьками. Щодо самоудосконалення то судової практики, то дійсно я наполягаю на тому, що саме від практики, від позиції адвоката, який буде захищати свого клієнта у суді, може склатися та практика, яка повинна бути в подальшому, яка може дійти до Верховного суду і може бути застосована. Зокрема, у мене є в кейсі, так, є така справа, яка дійшла до Великої палати, я цим горжуся, і я розумію, що якщо ми дійшли до Великої палати, то єдиної практики з вирішення питання шлюбно-сімейних відносин немає. Якщо ми будемо говорити щось таке, повертаюся вже до четвертого блоку моєї лекції сьогодні щодо реформ, то на мене дійсно вплинули ті зміни, які вже відбуваються наразі. Зокрема, у 2020 році, у червні місяці, було зареєстрований проєкт закону, де пропонується скасувати сімейний кодекс як таковий. Тобто вирішувати шлюбно-сімейні відносини виключно нормативно-правовими актами. На мою особисту думку, я вважаю, що ризик втратити сімейний кодекс ми не можемо, оскільки це такий пласт роботи, який повинен керуватися виключно окремим кодексом. Якщо ми будемо говорити, що чи дасть це поштовх для розвитку сімейного права, то знову ж таки ні. Так, дійсно, сімейний кодекс потребує доопрацювання, потребує змін, потребує деяких уточнень в статтях, однак повністю його скасовувати, вважаю, що це призведе до такого колапсу, оскільки цивільний кодекс не може в повному обсязі замінити той же сімейний кодекс. Крім того, ще з червня у 2020 році в Верховній Раді було ініційовано Міністерством соціальної політики законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо формування відповідального батьківства. Наразі він говорить як закон про відповідальне батьківство. Що цей закон нам говорить? Що він дасть нам змогу зробити в подальшому і як удосконалити саме сімейне право? Даний законопроект у разі його прийняття дозволить
батькам, які уклали нотаріальний договір про визначення місця проживання і аліментів на дитину, зможуть розлучитися саме через ЗАГС. Наразі ми розуміємо, що через ЗАГС можуть розлучитися лише ті особи, у яких немає дітей. У разі, якщо буде домовленість між батьками, і це буде саме нотаріальний договір, це буде можливість саме розлучитися через ЗАГС, що значно упростить судову систему, тобто зменшить навантаження, а також дозволить батькам максимально швидко розійтися, так не задаючи жодному зі сторін якоїсь психологічної травми. Також даний закон відповідальне батьківство дозволить під час розірвання шлюбу одночасно вирішити питання щодо стягнення аліментів та визначення місця проживання дитини. Наразі ми можемо в суді просити розірвати шлюб, однак навіть якщо ми будемо ставити перед судом вимогу щодо стягнення аліментів або щодо визначення місця проживання дитини, як правило, суди задовольняють такий позов частково, шлюби розривають, а стягнення аліментів, визначення порядку проживання дитини з одним з батьків, говорять про те, роз'яснюють про те, що особа може звернутися в порядку окремої позовної заяви. Крім того, даний законопроект дозволить батькам, які самовільно змінять місце проживання дитини, самовільно, тобто без дозволу іншого з батька, вони вже не можуть, будуть позбавлені права звернутися до суду для того, аби встановити місце проживання з собою. Тобто такими, що порушили закон, будемо говорити так. Також ми не можемо не говорити про те, що наразі така болюча також тема в шлюбно-сімейних відносинах, в сімейних між батьками є це саме батьківський кіднепінг. Звертаючись до інтернету, до засобів масового зв'язку, навіть дивлячись на наших зірок популярних, так яких ми бачимо кожного дня, ми бачимо, що дійсно дуже часто і є така ситуація, коли батьки просто викрадають своїх же дітей, тобто взяли покататися, взяли до парку дитину і просто не повернули. І саме заручниками даної ситуації становляться діти. Ця дитина може бути як навіть пелюшкового віку, так і вже більш так 7-6 підліткового віку, будемо так говорити. І досить часто, коли саме батьки з метою якось там насолити другому з подружжя, викрадають дітей. Два законопроекти наразі зареєстровані в Верховній Раді. Однак вони ще не затверджені. Зокрема, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення виконання Україною конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Це стосується саме батьків, у разі, якщо один з батьків є іноземцем, або у разі, якщо наша громадянка України переїхала жити в іншу країну, не отримавши громадянства, і просто поїхала відвідати свою маму або родичів із дитиною і більш не повернулася. Такі справи у адвокатів також є, і це також є досить поширена ситуація, оскільки, як ми розуміємо, що дійсно такі шлюб між іноземцями це також наразі має місце, і це вже не поодинокі випадки. Однак якогось законодавчого акту, який би регулював дані відносини, наразі також немає. Також щодо другого законопроекту, який відноситься до батьківського кіднепінгу, це закон України про законопроект про внесення змін до законодавчих актів України щодо зміни постійного місця проживання дитини та заборони спілкування з дитиною одному з батьків. Цей законопроект, внесений у 2019 році, на мою думку, є також дуже важливим, оскільки не поодинокі випадки, коли після розлучення один з батьків не дозволяє дитині бачитись з другим батьків. Зокрема, у мене була така ситуація нещодавно, чесно кажучи, з болючого, коли батько дуже хотів бачитися з сином, однак мати, коли розлучалася, моя клієнтка розлучалася зі своїм чоловіком, вона від нього, просто кажучи, тікала. Тікала, тому що він, крім того, що був тиран, він і наносив їй тілесні ушкодження.
В нас навіть був на руках висновок психолога, де яке було зазначено, що дійсно батько вплинув на дитину. У нас хлопчик був, хлопчику 7 років, і у хлопчика наразі нервова хвороба, саме яка, на яку вплинув батько, оскільки дитина постійно була свідком насилля батька над матір'ю. Ми намагалися в судовому порядку заборонити батькові бачитися з дитиною, навіть при наявності висновку психолога, при наявності протоколів про адміністративне правопорушення батьком, оскільки батько, будучи під зігріваючими напоями, будучи просто на адреналіні, постійно тероризував своїми криками матір. Ми викликали поліцію, однак поліція розводила руками і лише складала адмінпротокол. Подальшому батько звернувся до суду, просив побачитися, встановити порядок його участі у вихованні дитині. І навіть при таких доказах суд сказав, що ми не можемо заборонити батькові бачитися з дитиною. Всі наші намагання довести суду, що батько впливає психологічно на дитину, і дитині таке спілкування до добра не доведе, і воно не буде на користь дитині. Суд звернувся ж таки, застосував практику Європейського суду, що батько має право бачитися з дитиною, а другий з батьків не має права йому забороняти. Тому вважаю, що такий закон, якщо у разі, якщо він буде прийнятий, номер в реєстрі 2663 від 19-го року, він дозволить регулювати дане питання. Оскільки, на мою думку, знову ж таки, повертаючись до того, що дитина не повинна бути заложником ситуації поганого спілкування батька з матір'ю. Однак наразі їх прийняттям зволікає наша Верховна Рада, і проблеми батьківського знущання навіть набирають обертів, і саме через відсутність державного регулювання даних питань страждають діти. На мою особисту думку, вважаю, що реформи, які можуть врятувати сімейне право від катастрофи України, це потрібно реформувати органи опіки та піклування. Знову ж таки, повертаючись до практики, яка наразі склалася, якщо ми будемо говорити, що коли ми звертаємося до суду з позовною заявою про позбавлення батьківських прав, про участь батька у вихованні дитини, про встановлення місця проживання дитини, без органів опіки і піклування ми нікуди не підемо. Однак, на жаль, працюючи з ними, ми як адвокати саме сімейної практики, тісно з ними співпрацюємо, і що я бачу? У них нема психолога. Тобто є інструкція, відповідно до якої повинен психолог спочатку провести бесіду з дитиною, а психолога немає. Навіть в штатної одиниці такої може не бути. Це вже не говорячи про фінансове забезпечення цих людей, які працюють в органах опіки та піклування. Крім того, наразі, що також з чим особисто з останнього, звернулася сім'я до мене. Вони усиновили хлопчика, коли хлопчику було 6 років. Зараз хлопчику 14 років, і хлопчик просто вийшов з-під контролю. Що роблять батьки? Звернулися до органів опіки та піклування. Говорять, будь ласка, допоможіть нам. А що органи опіки та піклування? А ми не можемо. А чому не можемо? А ми просто не можемо. Бо в нас немає такої інструкції, яка б дозволяла їм якимось чином вплинути на таку дитину. Тобто, розумієте, якби є красива картинка, але по факту вона не працює, на жаль. Також вважаю, що важливим були б зміни в нашому законодавстві, які б реформи, які б дозволили урегулювати сімейні відносини. Це такий законодавчий акт, який би дозволив регулювати саме ювенальну поліцію. Є таке красиве слово «ювенальна поліція», однак по факту вона не працює. Є працівники ювенальної поліції, тобто це ті особи, які повинні спілкуватися з малолітніми преступниками, будемо так говорити, або особами, які не досягли навіть 14 років, однак вчинили вже злочин. З ними повинні працювати ювенальна поліція. По факту, що ми бачимо? Є працівники, які отримують заробітну плату, у них дуже гарна форма, і все. На практиці вона не працює. Тобто є картинка, яка взагалі не працює. Знову ж таки, повертаючись з особистої практики, можу сказати, що я наскільки намагалася заставити ювенальну поліцію працювати, жодного разу мені це не вдалося.
бо у них немає такої інструкції, яка б дозволяла вплинути на дитину. Я кажу, ми провели з ним бесіду. Ну, ми всі ж добре розуміємо, що з дитиною ніхто не розмовляв, оскільки ми лише вийшли за кабінет, за здання, да, це, і вже все, дитина знову ж таки не має якогось конкретного алгоритму дій, впливу на дитину. Знову ж таки, все ж звертаємось до того, що немає психолога, який би дозволив і ювенальщикам, і органам опіки та піклування направити їх роботу на психологічне поведінку дитини і взагалі на дитину. Також не можу не сказати, знову ж таки, про фахівців, які працюють і в органах опіки та піклування, в тій же ювенальній поліції. На мою особисту думку, ті фахівці, які наразі працюють, це все пережитки з Радянського Союзу, і вони не пристосовані до змін, які є на даний момент, до тієї молоді, яка на даний момент. Як говорить навіть моя мама, каже, я не встигаю за цим розвитком. І, на жаль, працівники органів опіки та піклування також не встигають за розвитком молоді. Вони сидять в себе в кабінетах, роблять висновки, які є дорадчим документом у разі прийняття судом рішення щодо позбавлення батьківських прав або встановлення місця проживання дитини. Однак по факту жодним чином якимось вплинути на процес цього немає. З особистої практики також хочу сказати, що ці працівники навіть не приходять до суду у разі вирішення питання щодо участі батька у вихованні дитини. Я, як адвокат, знову ж кажу, була на різних берегах і на стороні матері, і на стороні батька. І що ми бачимо? Так, якась там комісія забирається. Однак з батьком може ніхто не спілкуватися, а працівник органу опіки та піклування скласти висновок на підставі лише слів матері, яка може там однобоко розказати ситуацію. Знову ж таки, з практики, хочу сказати, була ситуація на тлі пандемії, було заборонено доступ до органів опіки та піклування, тобто неможливо було пройти, однак уже тривав судовий процес, де суд просто витребував наше клопотання висновок щодо встановлення графіку батька спілкування з дитиною. Член органу опіки та піклування навіть не спілкувався з моїм клієнтом. На підставі слів нашого опонента зазначила, що батько може спілкуватися з дитиною, але виключно два рази на тиждень, і в присутності матері, і всі дозволи брати виключно у матері. Однак хвилиночку, коли вже ми в судовому засіданні почали заслуховувати сторони, я питаю у нашого опонента, чим він поганий батько? Аліменти сплачує, одяг купує, квартиру вам залишив. Ну так сталося, що розлюбив він вас як жінку. Ну буває таке. Він пішов до іншої жінки. З дітьми хоче спілкуватися. Чим він поганий? А от він не хоче... не так вона сказала. Не буду називати ім'я. Дитина не хоче займатися футболом, а батько її заставляє. Це що, він поганий батько? Ми теж в дитинстві багато чого не хотіли. Однак, повертаючись до цієї справи, органи опіки та піклування склав, я ще раз кажу, однобокий висновок, оскільки навіть з батьком не спілкувався. Тому вважаю, що саме реформування органів опіки та піклування, більш їх, можливо, навантаження або впровадження якихось тренінгів дозволить удосконалити цю систему і дозволить все ж таки зменшити психологічний тиск на дитину і дозволить саме врегулювати дані питання поза судовому порядку. Не можу, знову ж таки, не сказати про інститут медіації, навіть в сімейному праві, який, до речі, за кордоном дуже добре працює в Мексиці, Великобританії, в Америці. Знову ж таки, всі розмовляють, домовляються. У нас на території України інститут медіації тільки починає впроваджуватися. У нас лише ще й не всі знають, хто такий медіатор. І вважаю особисто, що моя суб'єктивна думка, саме інститут медіації дозволить уникнути конфліктних ситуацій між батьками, дозволить уникнути психологічного тиску на дитину, яка, знову ж таки, говорить, про що заложником даної ситуації буде. І саме інститут медіації дозволить уникнути цього судової тяжби, оскільки
Суд, я ще раз говорю, що це війна, і це завжди відкладає відпечаток як на позивача, відповідача, і на дитину, яка просто все це слухає. Вважаю, знову ж таки, що саме впровадження інституту медіації до сімейного кодексу як обов'язкової процедури щодо вирішення питання перед тим, як звернутися до суду, буде важливим і вплине на позитивне реформування сімейного кодексу і сімейних відносин. Знову ж таки, хочу сказати, що навіть якщо ми будемо говорити про те, що Верховна Рада прийме законопроект щодо скасування сімейного кодексу, це аж ніяк не упростить ні судову систему, а аж ніяк не упростить там або не зменшить рівень розлучень, а також рівень позовних заяв щодо тих же стягнення аліментів, а також участі батька у вихованні дитини. На сьогодні особисто я хочу ще так додати декілька, якщо будуть питання відповідні на ваші питання, то декілька реплік хочу сказати, що вважаю, що саме такі зміни в реформуванні сімейного кодексу дозволять захистити як права дітей, а також виведуть саме і Україну, і сімейне право на новий рівень. І саме ці зміни в вигляді спочатку переговорів дозволять нам все ж таки краще розуміти один одного. Якщо будуть питання, я з задоволенням відповім на питання. Щодо, я не бачу в чаті, так я розумію, якщо будуть писати або... Та я нагадала, що запитання можуть писати. Так. Або задоволений відповів, якщо ви включите мікрофон. Знову ж таки, щодо особистої практики, так, як хочу сказати, що немає чітко врегульованої позиції, зокрема, щодо позбавлення батьківських прав, як ви бачите, що кожен раз судова практика змінюється. І, як мені одного разу сказала навіть працівниця органу опіки та піклування, що ви хочете? Він же платить аліменти, там якісь копійки, там 200 гривень в місяць переводить, а ми навіть осуджених не позбавляємо батьківських прав. Тому саме такі питання повинні бути врегульовані. Знову ж таки, говорю на свою суб'єктивну думку. Досить часто на практиці сталкуємося з тим, що батьки спілкуються, однак у разі, коли постає питання там виїхати за кордон, виїхати наразі на територію Криму, да, на зону АТО, там, де бабусі, родичів деяких позалишалися, дитина не може без дозволу іншого батька. Хоча вже є законопроєкт, вже є органи опіки, які повинні, да, у разі, якщо там у нас немає домовленості між батьками, виїхати за кордон, ми маємо право через органи опіки та піклування отримати вказаний дозвіл. Однак на практиці, на жаль, це не працює. І це дуже складно. І такі моменти, вважаю, що саме потребують доопрацювання на рівні Верховної Ради. І ці законопроекти, які наразі чомусь зависли в коридорах Верховної Ради, вони, на мою думку, потребують доопрацювання і, звичайно, потребують запровадження на практиці. Ну так, можна сказати, що навіть якщо, ну, Верховний Суд була постанова, що якщо батько написав відгук на позов до позбавлення прав, то він вважається, що він проявив інтерес до дитини, і це вже є таким проявом, само по собі відгук навіть. Думаю, це вже ускладнює навіть позбавлення батьківських прав, що він таким чином виявив інтерес до дитини. Так, це є така постанова. Крім того, як бачимо, да, раніше було, якщо є заборгованість по аліментам, то це буде як одна з підстав, вагомою підставою для позбавлення батьківських прав. Наразі вже практика змінилася, і нам суд говорить навпаки, що для того, аби позбавити особу батьківських прав, потрібні якісь більш чіткі, мотивовані дії, які б свідчили про небажання батька піклуватися про свою дитину. Знову ж таки, з практики, що ми бачимо? Да? Якщо батько хоче спілкуватися, то ми його не будемо позбавляти батьківських прав, оскільки це дійсно така вже крайня міра, до якої звертається дружина. Як правило, знову ж таки, коли приходять до мене, до адвоката, і просять позбавити батьківських прав, то це вже коли не платяться аліменти, коли хочеш виїхати за кордон, а батько не дає дозвіл, спекулюючи тим, що
сплатиш мені кошти, а я потім тобі дам дозвіл. І така в мене в практиці була ситуація, коли мати отримала роботу за кордоном в Китаї, вона знала добре англійську мову, і на базі цієї їй запропонували поїхати за кордон, працювати, читати англійську мову в Китаї, і це, якщо не помиляюсь, при Оксфорді якесь було відділення в Китаї. І її дитині неповнолітній запропонували безкоштовне місце навчання в цій школі. Ну, хто ж не захоче для своєї дитини найкращого, так? Коли за кордоном ти предлагають працювати, отримувати кошти, і ще й твоя дитина буде навчатися, отримає диплом міжнародного зразку. Що говорить батько наш? Добре, я тобі дам дозвіл, однак ти ж поїдеш за кордон працювати, будеш грошові кошти в доларах отримувати. Давай мені, будь ласка, 5 тисяч доларів, я тобі надам такий дозвіл. Питання, як нам вивезти дитину за кордон в такій ситуації? Нам не було нічого іншого, ми не придумали, ніж саме позбавляти його батьківських прав. І саме розмова батька, запис розмов, запис ведення цих переговорів щодо надання коштів були основним нашим доказом того, що батько є не таким, який піклується про стан своєї дитини. І це дозволило нам все ж таки виграти і пройти суд двох інстанцій. Хоча батько, до речі, приймав особисту участь і намагався говорити, що це не я писав, а потім вже дійшло до того, що це взагалі не моя дитина, я її не буду признавати, хоча я до цього 5 років признавав. Така ситуація, ще раз скажу, психологічно складна. І на мою особисту думку, все ж таки якась практика в шлюбно-сімейних відносинах – це складна для адвоката. І вона завжди потребує такої психологічної стійкості, оскільки всі ми емоційно мислимо, всі у нас є емоції, да? Ми всі дружини або майбутні дружини, всі ми матері в майбутньому, Божої матері. І ти, звичайно, цю ситуацію через себе пропускаєш. І шлюбно-сімейні відносини – це одна із складних категорій справ. І навіть якщо ми будемо говорити про те, що тут дійсно є діти, які захист їх прав повинен бути стояти на першій черзі. Також є інша, можна чи не можна? Також є інша сторона справи, коли навіть може мати або чоловік, з яким проживає дитина, просити виїзд за кордон, вказуючи, що він їде на навчання дитини, наприклад. Тобто тут якби це говорить те, що вони хочуть отримати дозвіл. Але там термін може бути великий, там і півроку, і більше, тому це може бути питання про зміну взагалі позову, не на навчання, а на зміну проживання, на зміну місця проживання. Тому що таке питання. Дивіться, в тому ж питання, що, як правило, в зв'язку з тим, що немає стійкої позиції, що таке там навчання, да, на відпочинок і так далі, немає стійкої практики і немає на законодавчому рівні закріплення якоїсь даної ситуації. Всі бояться, суд говорить, що нам, якщо ми говоримо, що ми хочемо дитину вивезти за кордон на лікування там, то він нам не дасть більше, ніж півроку. Практика дуже наразі змінилася. Раніше давали і на 5 років. Будь ласка, наразі півроку і все. Так ти лише слухати справу можеш в суді 2 роки. Як ти можеш на півроку вивезти дитину? Коли ми говоримо, що якщо ми хочемо там з дитиною відпочити за кордоном, то ти просиш суд надати такий дозвіл. Суд говорить, зазначте, будь ласка, отель, де ви будете перебувати, за чиї кошти були куплені білети і коли ви повертаєтесь. Так ми теж можемо там купити путівку і слухати судове засідання по 2-3 роки. На жаль, така ситуація також була. І на даний момент немає чіткого врегулювання. Всі говорять про те, до речі, якщо прийде батько в таке судове засідання і скаже, що я не хочу, щоб дитина моя виїжджала там до того ж Єгипту чи Турції на відпочинок, оскільки в мене є підстави вважати, що моя дружина, дитину минула, да, колишня дружина, хоче дитину вивезти і більше не повернутися. І, до речі, суд стане на сторону батька і може взагалі відмовити задоволені позову. Тому я ще раз скажу, що практики єдиної немає. Немає законодавчому рівні якоїсь закріпленої даної норми, яка б дозволяла захистити як батька, як і матір. Саме оці, я бачу на це питання, там, як привернути увагу Верховної Ради до вирішення таких проблем. На жаль,
крім того, що це законопроєкт, який повинні розглядатися, ми ніяк не зможемо перевернути. Це все те, що зависло в цих кулуарах, коридорах, і все відкладається на потом, оскільки у нас і то війна на сході, так, то карантин, то газ подорожчав. А до сім'ї чомусь у нас на Верховної Ради руки не доходять. Це дуже шкода, дуже шкода. Я знаю, в Києві є такі активісти, є юридичні фірми, які постійно працюють як дорадчий орган, колеги мої, і роблять такі, будемо казати, вброси, да, на сучасній мові, саме депутатам, які ініціюють питання щодо змін в сімейному кодексі. Однак всі ці зміни, на жаль, знову ж таки, на жаль, залишаються лише в коридорах Верховної Ради. Добре, у мене тут ще питання. Сергій Теленчі запитує, в чому полягає необхідність дитині до 14 років самостійно змінювати прізвище, ім'я по батькові, а не як зараз за згоди батьків? І не призведе це до зловживань, наприклад, якщо дитина 12 років надивилась в інтернеті якогось блогера і хоче змінити своє ім'я та прізвище, як у цього блогера, як це можливе і Ми ж говоримо про те, що ми всі маємо права, да? Починаючи з 6 років дитина вже має право обирати, з ким проживати. Чому вона не має права обирати, яке її прізвище носити та ім'я? Ми ж не повинні обмежуватися. Це говорить лише про свободу вибору дитини, про свободу вибору батьків. В чому необхідність полягає? Знову ж таки, в системній практиці, говорю зі своєї особистої практики. Батько не хоче спілкуватися з сином і не спілкується лише виключно в виді аліментів, там, які перераховує, і то я розумію, що ці аліменти лише, щоб не було арештів на майно і не було заборони керувати транспортним засобом. А син хоче спілкуватися з батьком. І йому дуже обідно, що батько не спілкується з ним. І таким чином, от прийшла до мене мати з цим хлопчиком, хлопчику 12 років. Каже, я не хочу носити його прізвище, бо він мені не батько. Бо я його не бачу вже 6 років, і він їм не цікавиться мною. Навіщо я повинна носити його прізвище? Це позиція дитини. Позиція матері. Навіщо дитині прізвище чоловіка, який по факту вже не мій чоловік, який не піклується ні про мене, ні про дитину, а я коли захочу з дитиною виїхати, і в зв'язку з тим, що ми на різних прізвищах, бо мати поміняла прізвище під час розлучення, у мене постійно виникають питання на території, на прикордонній службі, да? Коли я хочу просто виїхати. Тому я вважаю, моя особиста думка, що дитина повинна обирати. Я, звичайно, розумію, що як мати, також у мене також хлопчик росте. Я, звичайно, розумію, що повинні бути якісь міри допустимого і міри того, чого можна, чого нельзя. І якщо ми говоримо про те, що там зміна прізвища, ім'я на якогось блогера і або взагалі незрозумілого там фантика і так далі, то знову ж таки у нас є можливість поспілкуватися з дитиною, і якщо дитина хоче це зробити, це ж не просто ми пішли і все, давайте міняти прізвище, ім'я по батькові. Напевно ж у дитини є якісь проблеми, і ми повинні над цим замислитись, чому дитина це хоче. Потрібно глибше дивитися. Якщо дитина хоче все ж таки це зробити, а знову ж таки моя суб'єктивна думка, то потрібно їй давати волю і свободу вибору. Саме якщо ми будемо говорити про, якщо будуть прийняті ці зміни, то це і ми будемо говорити, що дитина має право обирати. І це повинно бути. Ми не говоримо, що це знову ж таки так все легко. Це не легко. Це певна процедура, і це саме певна процедура, яка повинна бути витримана. І це не просто там написав заяву і вже змінили. Це дуже чітка процедура, і це потрібно прийняти необхідний перелік документів і так далі. Однак, щоб пройти цю процедуру, знову ж таки, це є свобода вибору. Чому ні? Я не бачу в цьому перепону. Дякую. Ще є запитання? Чат більше? Щось мовчить.
Ну, я дійсно хочу теж приєднатись, і я прихильниця медіації. Мені дуже цей шлях вирішення спорів, будь-яких спорів, подобається, тому що це теж залишитись, ну, певними друзями. Коли супруги йдуть до суду, це завершується, вони, ну, якщо не вороги, то близькі до того, що це чужі люди. І це погано. І завжди, коли це дійсно спільна є дитина, це впливає і відгукується істотно на дитині, на от, взаємовідносини батьків, на спілкуванні дитини з кожним із батьків. То медіація – це спроба зберігти людські добрі стосунки. І, ну, поки що, да, мало використовується в нашій країні, і такої чіткої політики популяризації у нас немає в медіації. Хоча ж ті ж саме органи опіки мали б можливість і повинні були б це займатися, особливо коли це стосується сімейних відносин і визначення міста проживання дитини і так далі. От долучатись саме і пропонувати от такі заходи, способи вирішення цього спору, а не посилати йдіть до суду. Так, і дивіться, от, наприклад, в Сполучених Штатах інститут медіації саме в сімейних відносинах дуже поширений. Там, у разі, якщо відбувається вже такий конфлікт, явний конфлікт між батьками, орган піклування має право вилучити дитину до моменту, поки батьки не дійдуть спільної мови і згоди щодо вирішення даного питання. У нас цього не відбувається. У нас навіть не до завершити цих органів опіки та піклування, щоб вони допомогли тобі. Ну, на жаль, не хочу нікого образити. Однак, на жаль, це є. Це має місце. Знову ж таки, повертаючись до органів опіки та піклування. Я з повагою відношуся до цих людей, які працюють і за цю мізерну заробітну плату в цих умовах. Ну, давайте не будемо лукавити. Да? Ми всі бачимо, в яких вони умовах. Це обідрані кабінети, це відсутність фінансування, це відсутність коштів на ту ж бумагу, щоб тобі ж надрукували висновок цей. Я розумію, я все це добре розумію. Однак, це не питання, до речі, там якогось там Іванова Петрова Сідора, це питання саме на державному рівні, що немає цього фінансування. І немає цього запровадження інституту психології. Я все ж таки вважаю, що психолог повинен бути. Як, до речі, мені сказала одна співробітниця органу опіки та піклування, була ситуація, коли я сама з Харкова, у мене клієнт харків'янин, працює і проживає тут, батько хоче спілкуватися з дитиною, дитина в районі з матір'ю проживає, і мати не дозволяє. Тобто дитина там поговорила з батьком по телефону, да, папа, да, я там скучила, хочу з тобою. Тільки мама заходить, все, телефон закривається, все, не може батькові телефонувати. Звичайно, через органи піклування ми там намагалися встановити порядок, встановили. Так, до речі, до чого я веду? Жінка, співробітниця цього органів піклування, я говорю їй, порозмовляйте, зробіть так, щоб дитина поспілкувалася з психологом, щоб психолог саме встановив, що мати не дозволяє, а батько хоче спілкуватися з дитиною. І хлопчик не повинен бути заручником цієї ситуації, бо мати ще крім того, що не дозволяє, ще й свої суб'єктивні думки на дитину навішує. А батько потім говорить, ви знаєте, каже Катерина Михайлівна, а чомусь син там от сьогодні не захотів зі мною спілкуватися, або сказав, що він до мене в Харків не поїде, бо я там щось там не то зробив. А я кажу, ви на нього не ображайтеся, бо він живе зараз мамою, яка йому просто тисне на нього і дає йому такі умови, а він не може по-іншому, бо це ж його мама. Я говорю цій співробітниці, говорю, давайте так, щоб було все ж таки, що я вас не обманює мій клієнт, повинен спілкуватися з дитиною психолог, який би встановив рівень впливу одного з батьків на дитину, і який би встановив, з ким насправді дитина хоче проживати і спілкуватися, бо дитині хлопчику вже 7 років, і він має право обирати, має право. А вона говорить, вона така на мене дивиться, каже, ви що, який психолог? У нас його вже 10 років немає. Я вже, каже, тут працюю понад 10 років, я вже і психолог, і педагог, я вже, каже, всіми тут була. В тому то й біда,
що просто звичайна працівниця, да, яка отримала там педагогічну освіту, або навіть і такої освіти немає, хто там працює, так? І таке буває. Немає просто психолога, оскільки це мізерна заробітна плата, і ніхто не хоче в це вникати і над цим працювати. Знову ж таки, з практики по ювенальній поліції. Приходять батьки до ювенальних поліцій і говорять, будь ласка, допоможіть, я не можу з ним справитися, йому 14 років. Різні пабліки в Інстаграму, в Телеграмі, там у нас по Харкову таке буває, там типічний Харків, там де показують там якісь хуліганів, які щось натворили. І мама каже, я сижу, каже, листаю телефон і бачу, що моя дитина збиває камери відеонаблюдіння з других під'їздів. Що мені робити? Бити його? Ми не маємо права бити дитину. Шляхом якихось погроз не діє. Заборон не діє. Дитина пішла. Вона нічого іншого не знайшла, мати, як викликати поліцію, сказала, що я втратила дитину, я не знаю, де він. Поліція його знаходить. Звичайно ж, ювенальна поліція в цьому заключається. І говорить ювенальщикам, будь ласка, вплиньте над ним. Ну ви ж поліція якось, порозмовляйте, візьміть його на облік, подивіться, з ким він спілкується. Він спілкується ж з такими дітьми, які на нього впливають. Вони вживають заборонені засоби і так далі. Що говорить ювенальна поліція? А що ми зробимо? Звичайно, а що ми зробимо? Ну ви серйозно? А в подальшому взагалі вони заставляли мою клієнтку забрати цю заяву, щоб де вона просила взяти дитину на облік. А що говорить, якщо ми говоримо взяти дитину на облік? Тобто ювенальна поліція повинна кожного дня пересвідчувати, що дитина за місцем свого проживання, реєстрації, там знаходиться в своєму ліжку, і вона з батьками, а не гуляє десь по вулиці. Вони цього не хочуть робити. Просто не хочуть. І все. Ну, і так взагалі... само сталося, да, ситуації, коли були труднощі, і дівчинка просто йшла, могла піти до школи і не повернутися додому. Істотно, і до школи вона не дійшла. І коли теж стали звертатися до ювенальної поліції, то вони говорять, ну так це ви погані, ми зараз швидко протокольчик составимо, адмінправонарушення, ви погані батьки, не виконуєте свої обов'язки. А якщо ви тут ще чуть-чуть задержитесь, і давайте швидко-швидко відсюди. У них, мабуть, була одна і та ж інструкція у ваших і у наших, тому що нам теж сказали те ж саме, а потім ще сказали, у вас же, говорить, ще двоє дітей є, так от, вони не зможуть поступити в вуз, потому что ваша семья будет на учете стоять. Да. В смысле на учете? Вы же с ума сошли? Це дитина на обліку, ну не батьки. А сталася така ситуація, дійсно, що мені дуже шкода цих батьків. У них двоє своїх хлопчик з дівчинкою, і вони установили третього, бо в лікарні, коли була її донька, вона каже, я побачила цю дитину, я поняла, що він безпризорник, мені просто, ну, от почула, що моє. Поки маленький був, поки нічого. А тут чи гене, чи така ситуація, ну, там і батько трішки таким м'який став. Ну, так сталося вже, так сталося, що дитина пішла і на нього впливу немає. Батько, я ж кажу, якщо будуть батьки погані, звичайно ж погані будуть, зачиняти також немає можливості. Тому потрібно залучати якісь органи ізвні, да, які б вплинули на цю дитину. А вони, а що ви? А, так ми ще й батьків накарали, да? Так у нас аналогічна ситуація була. От аналогічна, так вони, я ж кажу, чи заставили забрати їх заяву, що вони розшукували дитину, або там взагалі якісь, те, що вони, як вони сказали, напишіть заяву, що ви помилилися, що ваша дитина там щось не так зробила. Ага. І забирайте свою заяву, щоб ми вас тут більше не бачили. Ну так, да. То показники будуть не ті. Так, ну, да, це дуже прикро, дійсно, що допомоги знайти ті органи, які відповідають і дійсно повинні виконувати, от, їх функція допомогти, вони цього не роблять. І це дійсно прикро дуже. А страждають діти все рівно, опять-таки, це наше майбутнє. Це дуже... Ой. На жаль, так, на жаль, і я ж кажу, що буває, що коли працюєш на різних сторонах, і матері, і батька буває ситуація, а все одно, який би там, коли вже до суду доходить, взагалі дитина постійно, не буває такого, що дитина не страждає. Оскільки, якщо вона живе з мамою, то мама все одно говорить, там, батько такий-ти, бо вона настраждалася. Якщо залишається з батьком, аналогічна ситуація. Що далеко ходити? Ми можемо телевізор відкрити, подивитися усіх зірок. Так? Якщо бувають конфлікти, батько викрав дітей
і на нього немає ніякої можливості вплинути. Навіть, знову ж таки, по практиці можу сказати, у нас була ситуація, коли батько, було вже рішення суду щодо повернення дитини матері. Тобто рішення суду, виконавчий лист, виконавча служба. Однак що в законі про виконавчу службу зазначено? Що виконавець повинен виконати рішення, однак яким чином немає цього? Він каже, виконавець каже, розумієте, ми приїхали всі, викликали поліцію, батько держить дитину на руках, виконавець не має права брати і відбирати дитину. Поліція також стоїть, нічого не зробить, бо в них теж немає такого права. Приїхали, постояли декілька годин, галас чинили, приїхали репортери, зробили для себе відео і все. І дитина залишилася з батьком, хоча по рішенню суду він не має права її утримувати. І все. І ситуація така склалася. Раніше, до речі, до 2016 року, до змін закону України про виконавче провадження, виконавець мав право відбирати дитину в фізичному смислі. Тобто схватити дитину, вибачаюсь, мав, і передати матері. Наразі, якщо він хоч трішечки, навіть при посвідченні державного виконавця, прикоснеться к ребенку, для нього це вже може бути кримінальна відповідальність, як мінімум. На жаль. Це, на жаль. І у мене ще запитання. Як ви ставитесь до того, що досі зберігається така практика, що при розлученні дитина фактично автоматично залишається з матір'ю? Так, є така ситуація, і дивіться, знову ж таки, якщо ми не пропишемо цю фразу в позовній заяві про розлучення, що спір щодо проживання батьків дитини вирішено, то суд може залишити позовну заяву без руху або взагалі повернути. Якщо ми не зазначимо, з ким дитина буде проживати, хоча просто одне речення, також суд може відмовити в задоволенні позовної заяви, або повернути, або залишити без руху, оскільки потрібно обов'язково дописувати цю фразу. Проте, автоматично, якщо проживає з матір'ю, на мою суб'єктивну думку, це є такий колапс, оскільки він не може чітко врегулювати. Знову ж таки, з практики. У мене все з практики, оскільки це наше життя. Приходить батько і каже, дружина подала на розлучення, що мені робити? Ну, звичайно, кажу, якщо ви хочете розлучитися, розлучайтеся. Ви просто підете до суду, напишете заяву, не заперечуй і так далі. Він каже, я проти розлучення не заперечую, однак я заперечую, що дитина буде проживати з матір'ю. Вона позивач, і, звичайно ж, вона зазначає цю фразу. Добре, кажу, де ви зараз проживаєте? Він каже, ми винаймаємо квартиру. Хто в цій квартирі проживає? Я, дружина і дитина. Хто сплачує за квартиру? Я, каже. Хвилиночку, вона подає до суду позовну заяву, просить розлучитися, живе в його квартирі, будемо так говорити, з дитиною, за його кошти, і просить встановити місце проживання, розумієте? На даний момент, на практиці, ця ситуація може так трішечки вплинути на подальший розвиток подій, оскільки, якщо там адвокат буде в подальшому встановлювати місце проживання дитини, то він може сказати, що там ми не давали згоди і так далі. Однак, як в даній ситуації? Ми пішли до суду з клієнтом і говоримо у суді, розумієте, що ми така у нас ситуація, і ми не хочемо, щоб дитина, ми хочемо розлучитися, однак зазначити в судовому рішенні, щоб дитина не проживала з матір'ю, а зазначити, що вона залишиться з батьком проживати. А суддя на мене дивиться і каже, я не можу так. Вона ж позивач, вона зазначена. Ви або визнаєте позов, або не визнаєте. Частково в частині ви не можете, оскільки це не є позовною вимогою. Якщо ви хочете, щоб проживав з вами, будь ласка, пишіть відповідну позовну заяву і встановлюйте місце проживання з собою. Немає чіткого регулювання, в тому-то біда. Казалось би, розлучені, ну що може бути проще, да? Да, согласен, не согласен. Не согласен, далі срок на примирення. Якщо згоден, в одне судове засідання розлучилися, все добре. Однак оця ситуація може в подальшому ж як клубочок потягнути іншу ситуацію, да? Якщо суд уже в судовому рішенні встановив факт проживання разом з матір'ю, тобто це є преюдиційний факт, не потребує доведення, визнаний сторонами, то я в подальшому йду, прошу встановити за іншою стороною. Цю ситуацію можна по-різному викрутити.
Так, тому так. Моя особиста думка, оце або цю фразу, це речення потрібно з позовної заяви взагалі убирати. Ну, знову ж таки, нам говорить, про що нам говорить практика, яка склалася на даний момент, і ті постанови пленуму 4-го року, 17-го року, якими керується суд при розлученні, так? Це є обов'язковою умовою, аби суд не залишив вашу позовну заяву без руху, бо оскільки ви уточнено повинні уточнити, з ким дитина буде проживати. Або дійсно надати якийсь договір, до речі, нотаріальний, там, що з ким дитина буде проживати. Тобто дитині повинно бути встановлювати десь місце при розлученні. Хоча, до речі, на практиці бачила такі рішення суду, де було зазначено, що дитина буде залишатися з матір'ю, а по факту залишилася з батьком. І таке буває. Я ж кажу, а особисто, з особистого досвіду, ось з останнього пішли, кажу, ми хочемо розлучитися, але дитина буде з нами, бо ми винаймаємо квартиру, бо ми сплачуємо за квартиру, і дитина проживає разом з нами. А вона каже собі, а я не можу. Не можу, і все. По-іншому не можу. Або я повинна відмовити, а відмовити в неї нема підстав, бо суд все одно розлучить. Або каже, навіть якщо ви не визнаєте позов, я все одно його задовольню. Такий колапс виходить. Дійсно колапс, нічого не можемо з цим зробити. Да. Ні, проблем дуже величезна кількість в сімейному праві, можна говорити дуже багато часу. Да. І було б добре, якщо б це впливало на вирішення цих проблем. Або ми знайшли шляхи, що багато що залежить все ж таки від наших законодавців, які повинні чітко прописати і фінансування. Так, добір кадрів і фінансування – це теж величезне питання. Поки що в нашій країні це, ну, є більш нагальні проблеми, і це залишається. Хоча на майбутнє, діти – це майбутнє. Якщо ми зараз не вклали в них гроші, скажімо так, нашу увагу, то завтра ми їх втрачаємо. Так, бо це наше майбутнє, ви дійсно, я да? з вами повністю погоджуюсь. Якщо нагальні проблеми у нас завжди будуть. Це як жити в приватному будинку, так? Там підмазав, там посадив, там трішечки, там щось криша повалилася. Однак це постійно потребує вдосконалення роботи і так далі. Якщо ми не будемо думати за майбутнє, то така ж ситуація у нас станеться. Я особисто, знову ж таки, я коли побачила цей законопроект щодо скасування сімейного кодексу, який був зареєстрований в червні 20-го року, чесно кажучи, в мене волосся дибки стало, вибачаю за таке порівняння, оскільки я глибоко переконана, що цивільний кодекс не зможе повністю проконтролювати сімейні відносини. Не зможе. У нас навіть цей сімейний кодекс, який 4-го року був прийнятий, він повністю не контролює всі ці зміни, які наразі відбуваються. То як ми можемо говорити, що якийсь цивільний кодекс, да, або господарський кодекс може якимось чином вдосконалити цю систему? Вважаю, що ні. А говорячи про те, що як у нас дуже туго приймаються нормативні акти, ці законопроекти, ці зміни, давайте чесно говорити, 16-го року лежать залежі, які потребують нагайного якогось досконалення, а вони не працюють. Або приймаються, а по факту не працюють, бо немає механізмів їх запровадження в єдину систему. То, говорити, якщо ми залишимо взагалі без сімейного кодексу, то це цілий ряд проблем, які будуть такими нагайними, що я думаю, що це буде ще хуже, ніж є на даний момент. Да, це дійсно. Ну, відсутність регламентації. Я так розумію, що коли вони посилаються до цивільного кодексу, то що спільне проживання, сімейні стосунки підлягають такому договірному порядку. Но наші люди, якби я іноді говорю, неугодоздатні. Вони важко йдуть на домовленості. Так, це в силу менталітету, мені здається. Ми краще хочеться ж бути зверху, зразу отримати все, ніж домовлятися. От, мені кажеться, все ж таки в силу менталітету. Я коли пропоную своїм клієнтам, кажу, ну навіщо йти одразу до суду з тим же стягненням аліментів? Да, саме найпросто. Ну, є обов'язок, і ти повинен його виконувати. Якщо ми можемо зразу піти до нотаріуса, проговорити всі моменти,
І це буде набагато краще, ніж в судовому порядку. По-перше, ви домовились і обговорили всі ці моменти. Скільки я можу, тверда грошова сума або частина доходу, коли, які числа. Якщо можливість передбачити зміни, внесення до цього договору, це набагато краще для вас, як платника, як для одержувача і для дитини, оскільки ви домовилися. А всі на мене дивляться, а що, так можна було? Кажу, так, так можна було, і це добре. Дуже, дуже шкода, що ми насправді не вміємо домовлятися. Ну, ви розумієте, от в нас зараз це в адвокатурі ж модний теж адвокат-медіатор, і однак на практиці, на жаль, не працює. Ну, не працює все. У мене за мою практику, це після 17-го року, коли були зміни в цивільному кодексі, одного разу лише суддя, і то, до речі, позовна заява про поділ майна подружжя, і я говорю, що ми готові залишити квартиру не дружині, а трьом дітям, поділити на трьох. Тобто в рівних частинах, відмовитися від своєї долі. Земельну ділянку також, тобто не на дружину, а на дітей. А на мене дивиться адвокат опонента, говорить, я таке перший раз чую, хоча при мені це була розмова, ми доводили саме клієнтки особисто. Вона каже, я таке перший раз чую. Суддя говорить, ну добре, якщо в мене є така можливість за цивільно-процесуальним кодексом, я буду як медіатором, давайте все-таки визнаю обов'язкову участь позивачів сторін і та відповідача, і буду я як медіатором виступати. До чого це призведе, чесно кажучи, це перший раз я з таким стикнулася, коли суддя на власний розсуд, з власної ініціативи запропонувала дану можливість. На практиці, як це буде працювати, ну дуже сумніваюся, що почую ці сторони. Ну, ми теж ще недавно зі студентами обговорювали цю проблему. Суддям взагалі важко перелаштуватись на медіатора. От адвокату ще, як, давайте домовимось краще. А суддя, він, ну, я ж почти цар. І тут я починаю пропонувати і якісь та питання, і налаштовувати людей на домовленості, ну, перемоделірування повністю, ну, це важко. Для... Казнить нельзя помиловать, да? Тобто я слушаю готове, а потім приймаю рішення. І як приймаю рішення? Я приймаю рішення в нарадчій кімнаті, керуючись тією практикою, яка вже склалася з даного питання. Півнапіл, значить півнапіл. Якщо є підстави для зменшення збільшення там частини когось або чогось, тоді це суддя використовує. І все. Вникати в проблеми ніхто не хоче. А це дійсно потрібно вникнути і прожити через це, і бути саме медіатором, тобто незацікавленою стороною. Саме не зацікавлено, щоб прийняти якесь рішення, допомогти домовитись. А нас, як кажуть, да, коли ми говоримо, там, навіть якщо адвокатів, там, як медіаторів залучати. Якщо це твій адвокат, він значить, твій медіатор, значить, 100% буде діяти на твоїй стороні. І знову ж таки ми ссилаємося до того, що людина на рівні менталітету не може домовлятися. Навіть прибувши до нотаріуса, коли читає попередній там договір, да, або на аркуші ще не надрукований на бланку, ти людина читає вже думає, так де ж тут підвох? Де 100% повинен бути якийсь підвох? Оце те, що от, питання довіри. Угу. Ну, от якраз тут теж он є питання, Аліна Рибальченка запитує, як ви відноситесь до брачного договору? Я відношусь, чесно кажучи, дуже позитивно і вважаю, що саме наявність брачного договору дозволило б уникнути в подальшому цієї війни, яка може бути викликана спочатку з розлученням, а потім вже після народження дітей, там аліменти, поділ майна і так далі. Оскільки, якщо проговорити всі ці питання брачного договору, я навіть глибоко переконана, що вони допомогли, наоборот, скріпити шлюб. Говорю, чому. Дуже часто, коли молода сім'я вирішила узаконити свої отношення, нам допомагають батьки. І батько або мати, коли допомагають своїй дитині, вони ж не хочуть, да, там, щоб, можливо, колись, там, якщо буде виникне ситуація, то вона допомогла собі зятю, який колись покине її доньку. Буває така ситуація. І якщо це в брачному договорі, вже одразу підписати, що все, що було подарено моїми батьками,
Це досить такі непоодинокі випадки, да, коли на весілля там, та ось вам ключі, ось вам автомобіль, ось вам ремонт квартири і так далі. Ну, не склалося сімейне життя, давай ділитися. Так це ж мені батьки подарили. А-а-а, це було куплено в шлюбі, будь добр, половинку віддай. Така ж також теж буває ситуація. Я вважаю, що шлюбний договір, наоборот, скріпив би шлюб, навпаки б дозволив цю довіру в людей один в одного, а крім того, знову ж таки, з особистої практики, з практики своїх клієнтів, дуже часто шлюбний договір, наоборот, не дає можливість розлучитися. Бо в шлюбному договорі там зазначено, що після, у разі, якщо розлучення буде з твоєї там ініціативи дружини або чоловіка, то вона втрачає те-то, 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 і просто це буде додатковим стимулом, аби сім'я все ж таки була ячейкою общества, да, і залишилася сім'єю. І така ситуація буває. Дуже часто була ситуація, коли прийшла клієнтка, каже, хочу брачний договір, що я, каже, не хочу брачний, а він хоче, бо він іноземець, він громадянин Німеччини, і в нього вже була неприємна ситуація з нашою громадянкою України, яка все на себе зареєструвала, аби він на оподаткування не попав. А потім його бросила. І зараз у них судова тяганина. Тепер він сказав, якщо хочеш, щоб ми з тобою щось придбали, бо живуть вони в цивільному вже шлюбі, давай брачний договір заключай. А я ж кажу, тепер не знаю, що я маю право, на що я не маю права. І ми так спілкуємося, то добре, добре, а це хто? Та він купив, а це, та теж, кажу, він купив. Угу. А що ж, кажу, ви тоді хочете з цим брачним договором? Ми ж не можемо все йому. І вам же треба щось, щоб було. Я хочу утримання. Ну тоді добре, кажу, давайте будемо прописувати в шлюбному договорі ваше утримання. В якій сумі? І тут понеслось. І того мені мало, і того мені мало, а це б можна було б залишити. І розумієте, як добре, кажу, не буду називати ім'я, хотіла сказати. Добре, кажу, я вас почула. Ну, для того, щоб він поставив свій підпис, нам потрібно його теж позицію. Якщо ви вважаєте, що він може дозволити утримати вас на цю суму, яку ви хочете, то потрібно його позицію також вислухати. Ми зустрічаємося всі в місті, він слухає також, каже, я згоден. Через декілька хвилин вже, ну, добре, домовляємось з нотаріусом на дату, вона мені потім вже відійшли, через декілька годин перезвонює, вона каже, щось він так легко домовився, так згодився, мабуть, треба було більше просити. Давайте, каже, ще раз зустрічатись. Тому розумієте? І тому я вважаю, що все ж таки брачний договір дозволив би не лише закріпити брак, да, а й дозволив би в подальшому уникнути цих таких воєнних дійствій, які можуть призвести і розірвання шлюбу, і ті ж поділи майна подружжя. У мене сестра наразі, моя рідна, таке вже з чоловіком, як живе і не живе, ну я їй кажу, ти на розлучення ніколи перше не подавай, бо хто перший подав, то буде винуватий. Терпи, кажу, терпи до останнього, нехай він подає. Чому до цього веду? Бо якщо ти кажу, подаш на розлучення, він подасть на поділ майна подружжя. А так ти живеш сама в цій квартирі, розумієте? Тут вже чисто такі особисті інтереси. Так же, і якщо був би брачний договір, шлюбний договір, то ці питання можна було б уникнути, і можна було б домовитися, що у разі там розлучення ця квартира там чи навпіл, чи він там претензій не матиме, або вона сплатить йому якісь кошти. Тобто можна було б домовитися. Це саме питання домовленості. Однак, знову ж таки, повертаючись до менталітету наших співгражданин, ми не довіряємо не. А питання в тому, що ми самі собі навіть не довіряємо. Да. Бо ми, не говорячи, що комусь довіритись, ми самі собі в першу чергу не довіряємо. У Верховному суді була справа цікава про цей брачний договір, коли чоловік подарував дружині майбутню квартиру, і вони пішли до шлюбу і підписали договір про те, що все, що вони надбають, це свої власні кошти, залишиться кожному з них за своє. Але приходить час, вони вирішають поділити майно. І дружині здалося багато, що чоловік собі придбав за шлюбі там землю, квартиру, їй щось захотілося. Вона подала на розподіл майна, і вона в Верховному суді довела, що це майно має бути поділене між ними, тому що вона за час шлюбу взагалі нічого не надбала. Дивіться, це питання дійсно
Питання шлюбного договору розглядається Верховним судом, і це не поодинокі випадки. Підстави для того, аби визначити шлюбний договір недійсним, або підстави для того, аби щоб суд признав якісь пункти шлюбного договору незаконними, основною підставою є те, що якщо шлюбний договір ставить в невигідне становище другого сподружжя. В даному випадку, який ви наразі навели приклад, я знаю, про що ви говорите, оскільки це питання також для мене було цікавим, я для себе дуже контролюю такі появи в Верховному суді рішень з цього приводу. Позивачка довела суду, що вона після розірвання шлюбу на підставі виконання шлюбного договору залишилася в невигідній ситуації по відношенню до свого чоловіка. Тому вона і виграла суд. Тут саме питання буде доведеності, що вона під час укладання шлюбного договору начебто були на рівних позиціях, а після розірвання шлюбу, оскільки його частина значно збільшилася, а її зменшилася по відношенню до нього, вона змогла довести, що шлюбний договір поставив її в невигідне відношення по відношенню до нього. Тому, знову ж таки, дуже мало в реєстрі судових рішень питань щодо розгляду шлюбних договорів, оскільки це говорить про те, що ми ще не готові до підписання таких договорів. До речі, знову ж таки, повертаючись до менталітету, нам чомусь кажеться, що якщо ми за шлюбний договір поговорили з чоловіком або з дружиною, то це вже дає підставу вважати, що в майбутньому ти вже готовишся до того, що ти будеш розлучатися. І ти вже з недовірою. А, раз ти мені запропонував шлюбний договір, значить тебе там уже щось ти там собі надумав. Хоча це не завжди так. Не завжди, знову ж таки кажу. Якщо можна додати ще про одну судову справу про визначення місця проживання дитини. Тому що також в Верховному суді там жінка народила дитину, і вона була в стані депресії. Вона це, як це визнала, пішла, чоловік їй запропонував піти до нотаріуса. Вона написала там таку, ну, не відмову, але вона поклала обов'язки по вихованню дитини на батька, і всі рішення батько мав приймати за неї. Тобто вона взагалі, ну, усувалася від виховання. І, але дитина ж немовляла, вона ж не може сказати свою думку. Ну, звісно, що нотаріус підписав, все добре, але потім жінка, ну, почала виходити з стану депресії, і пішла до суду, сказала, що, ну, мене змусили це такий договір підписати, тому що я була в поганому стані. Ну, вона наймає психолога, він робить висновок. У Верховному суді вона виграла справу. Тому що до неї офіційно було визнано, що було застосовано примус психологічний зі сторони батька, що він змусив її таке підписати. Розумієте, підписати в нотаріуса вимогу або признатися, що ти не дієздатний, або не маєш права керувати, не маєш можливості. Ну, от я, як це пройшло, я теж, ну, не знаю, просто читала, що це буде просто нікчемна якась угода, нікчемний договір, оскільки лише в судовому порядку суд може встановити недієздатність особи, тобто нездатність керуватися своїми діями, розумієте? Лише в судовому порядку. І це дуже складна процедура, дуже. Ну, наразі, знову ж таки, практики. У мене є така справа, де чоловік просить визнати дружину недієздатною і встановити над нею опікунство. Казалось би, да? Ну, понятна процедура, звертаємось заявою до суду, експерт робить заключення і так далі. Та ні, це дуже складно. Для цього потрібна бути відповідна медична документація, для того, щоб признати особу недієздатною. Крім того, звертаючись до практики Верховного суду, у нас у дружини дуже складний діагноз. Вона взагалі не обслуговує себе як людина, буду так казати. Дуже складний. І діагноз дуже складний. Як вона лікувалася? Да ніяк не лікувалася, вдома перебувала на лікуванні. Батько за нею, чоловік за нею ухажував, будемо так говорити. І повертаючись до практики Верховного суду, мені суддя каже, ви розумієте, що вона повинна бути присутня в судовому засіданні. Її визнають недієздатною, однак вона повинна признати про те, що вона є недієздатною в судовому засіданні. Такий колапс відбувається, знову ж таки, незрозуміла ситуація. Повертаючись до вашої ситуації, нотаріус не може засвідчити договір або будь-який правочин, або будь-яку угоду, не пересвідчитись в тому, що особа віддає
значення своїх дій. Так? Кожна довіреність, кожний договір закінчиться. Це така була ніби довіреність, так зрозуміла була, така, що ти дивіться, виховуєш нашу дитину. Кожна довіреність, кожен договір закінчується фразою нотаріуса, що нотаріус пересвідчився в дієздатності особа. Особа підтвердила своїм підписом, що вона прочитала даний правочин, договір, і вона повністю прочитала та ознайомила, нотаріус її ознайомила з її правами та обов'язками. Тому, можливо, це була просто довіреність на, не знаю, там, розпоряджатися якимось майном. Або... Виховувати дитину довіреність. Щось таке. От. Ну, вона в суді вона виграла справу Верховному, тому що там психолог підтвердив. Бо немає такої довіреності, бо немає такої... Ну, немає, так. Законом не можна відмовитися від прав на дитину. Так. Це лише в судовому порядку, так, дійсно, лише виключно судом. Дякуємо, пані Катерино. Ми вже прям ліміт... Наша година дуже швидко сплинула і вже навіть більше. Ми дуже вам вдячні. Я думаю, що будуть ще запитання, і я сподіваюся, що колись ви ще раз погодитесь з нами зустрітись. І ще раз поспілкуватися щодо сімейних відносин. Величезно вам дякую. Найкращих вихідних, плідно відпочити, і щоб понеділка знову ж таки захищати права. Дякую за запрошення, дякую за увагу, задоволення з вами ще й поспілкуюся. Чекаю нових запрошень. Дякуємо, на все добре, дякуємо.